України та світу. Дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Українські герої, про що мріяли та за що боролися нині полонені моряки. Ексклюзив подробиць з інституту, де навчалися наші військові. Блокада проти блокади. У Німеччині пропонують закрити європейські та американські порти для російських суден. Чи наважаться? Особливий режим. В Україні почалися збори резервістів. Як довго триватимуть навчання та які завдання ставлять військовим? Білі халати і жовті жилети. У Франції до учасників протесту долучилися лікарі. Чого вимагають і як відповідає влада та чи запровадять у Франції надзвичайний стан? Захисників не пускають до українських полонених моряків. Як повідомив їхній адвокат Микола Полозов, він і досі не отримав допуск до в'язнів, яких утримують у СІЗОЛі Фортово. Також, за даними захисника, на моряків здійснюють психологічний тиск. Полозов підкреслив, що українців намагаються дезорієнтувати, вони не знають, що відбувається нині. Частина полонених у Росії моряків є випускниками та курсантами вітчизняного інституту ВМС. Після анексії Криму цей виш переїхав із Севастополя до Одеси. І деяких моряків викладачі пам'ятають і досі, адже хлопці стали героями ще на суденській лаві. Чим прославилися і чому стали зразком відданості Україні, розкаже Андрій Анастасов. Одеська морська академія, інститут військово-морських сил. Саме сюди, з окупованого Криму, переїхали нахимівці. Серед них і Богдан Небелиця. Нині захоплений у полон командир бронекатеру «Нікополь». Ось навесні 14-го року він посміхається у Севастополі. Відразу після того, як з іншими товаришами відмовився присягнути Росії та заспівав гімн України. Творчий, вдумливий, працелюбний – так говорять про свого випускника Богдана викладачі. Ще один полонений – їхній курсант Владислав Костишин. Також переїхав до Одеси з Криму. На бронекатері стажувався один з найкращих на своєму курсі. Я більш ніж впевнений, що ці хлопці морально стійкі, сильні і віддані народу, щоб пройти через ці випробування. У мене в цьому особисто сумнівів немає. З особистого спілкування і знання цих військовослужбовців. Крім них, у російському полоні випускник інституту Андрій Драч та курсант Богдан Головаш. Та ще 20 українських моряків. Викладачі, обурені поведінкою росіян, кажуть, подумки всі зараз із хлопцями. Те, що вони офіцери з великої букви, в цьому не сумнівається ніхто. Ну, а фізичні навантаження їм треба перебороти. Викладачі впевнені, у складній ситуації біля Керченської протоки командири обох бронекатерів діяли мужньо та адекватно. І хоча могли відірватися від погоні, не залишили побратимів. Вони з легкістю могли розвернутися, застосувати свою швидкість, маневр. Але хлопці не залишили буксир, який не має швидкості, не має таких можливостей. Курсанти кажуть, те, що зараз відбувається з полоненими, для них стане ще одним моральним поштовхом бути стійкішими. Так само, як це було, коли хлопці заспівали український гімн на Кримському плацу. Наші курсанти будуть бачити, що наші моряки, які зараз там, вони не здаються. І ми зараз тут не маємо здаватися. Наразі курсанти інституту мають намір усіляко підтримувати родини полонених і сподіваються на найшвидшу зустріч з моряками. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Україна чекає на відповідь з Росії, на яких підставах там утримують наших моряків. Петро Порошенко нагадав про рішення Європейського суду, який зобов'язав Москву надати інформацію. Президент заявив про це під час форуму з нагоди 70-річчя Декларації з прав людини. Там побувала і наша Ірина Розова. Саме Москва несе повну відповідальність за порушення прав людини на окупованих територіях Донбасу та в анексованому Криму. Про це заявив Петро Порошенко у своїй промові до учасників форуму. Президент нагадав про тисячі вбитих на сході України, численні випадки викрадень, катувань і пограбувань. Згадав глава держави і про ще один злочин – захоплення Росією українських моряків на Азові. Європейський суд з прав людини у відповідь на звернення України безпрецедентно короткі терміни виніс термінове і важливе рішення. Він зобов'язав Росію надати інформацію щодо захоплення моряків, юридичних підстав їхнього утримання, місця їхнього утримання, спричинених поранень,
наданої медичної допомоги. Наголошую, що це повна брехня, що вони є кримінальні злочинці. Відповідно до міжнародного права, до Женевської конвенції, вони мають статус військовополонених. Червоний Хрест також додав запит на відвідування українських моряків, щоб забезпечити їх медичною та правовою допомогою. На відповідь чекаємо й досі. Права і гідність українських військових для нас є найвищою цінністю. І за нами в цьому прагненні і в цій вимозі весь вільний світ. Переконаний, що у світі не може бути миру і спокою, поки в будь-якому куточку світу хтось може собі дозволити зневажати гідність і права іншої людини. І ще одне болюче питання – виплата пенсій непереміщеним особам. Дотепер 150 тисяч літніх людей не отримують соцвиплат, бо проживають на непідконтрольних територіях. Омбудсмен Людмила Денісова зазначила, що відповідальність у цьому питанні повністю несе країна-агресор. Відповідає на непідконтрольну територію, безумовно, та держава, яка окупувала територію. Вона відповідає за всі ці питання, і тому це, безумовно, Російська Федерація. І я думаю, якщо ви бачили зараз дослідження, які були тут всі проінформовані, то головне – це право, право на життя. І воно зараз ще більше занепокоєне наші громадяни, ніж 2 роки тому. Людмила Денісова відзначила і особливий статус українських моряків, захоплених у Керченській протоці. Вони є військовополоненими, а згідно з Женевською конвенцією, це не дозволяє розглядати їхню справу у звичайному суді. Їх не можна тримати в СІЗО і обмінювати на будь-яких злочинців. Ірина Розова, Олексій Шматов. Подробиці телеканал Інтер. Як Євросоюз може відреагувати на загострення ситуації в Азовському морі, обговорили у Європарламенті. Питання підняли на спільному засіданні комітетів з безпеки та міжнародних відносин. Олена Абрамович слухала і розкаже більше. Російська агресія в Азовському морі розпочалася далеко не тиждень тому. Блокувати торгові судна, які йшли до українських портів, Москва почала ще навесні. Тепер останні події змушують Київ готуватися до можливої воєнної агресії. З такою промовою у Європарламенті виступив представник МЗС України Олексій Макеєв. І в деталях розповів, що саме сталося. Росія відкрила вогонь. Український екіпаж не відкривав вогонь у відповідь. Після застосування зброї було захоплено 3 українських кораблі у міжнародних водах. Це можна розглядати тільки як акт агресії проти України, посилаючись на резолюцію Генеральної асамблеї ООН від 1974 року. Київ очікує від Брюсселя посилення санкцій проти Москви, заявив Макеєв. На тому, що наявних обмежень недостатньо, наголосила й аналітик Центру європейської політики Аманда Пол. І попередила, є величезний ризик, що Росія закриє Керченську протоку та відріже цей економічний район України від світу. Окрім санкцій, потрібні й міжнародні спостерігачі. Має розгорнутися міжнародна моніторингова морська місія в Азовському морі та Керченській протоці. Росія звинувачує Україну, Україна – Росію. Тому міжнародна місія дасть змогу отримати повну картину, і це також допоможе запобігти подальшій ескалації ситуації. Також аналітик закликала зміцнити обороноздатність України, надавши їй воєнні кораблі. Утім, представник НАТО зазначив, це можуть бути лише окремі ініціативи країн Альянсу. Загалом вже і НАТО, і ЄС згодні. Росія перейшла межу в Керчі. Немає жодних виправдань такого використання воєнної сили проти українських кораблів і військово-морського персоналу. І, звичайно, ми закликаємо негайно звільнити екіпаж та кораблів. Таке застосування сили Росією на тлі все більшої мілітаризації території є абсолютно неприйнятним. Ми закликаємо до негайної деескалації ситуації і очікуємо на швидке звільнення кораблів та членів екіпажу. Наголосили і на необхідності допомогти Маріупольському та Бердянському регіонам економічно. Що ж стосується нових санкцій, то у євроінституціях уже обговорюють це питання. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Закриті порти Європи і США для російських суден. Подивитися на «Північний потік-2» через політичну призму. Закликає генсек німецької партії ХДС і головний претендент на посаду лідера партії. Що сказала політик, яку називають наступницею Ангелу Меркель, і чому її слова мають неабияку політичну вагу? Знаєте, Тетяна Лагунова.
За кожною політичною заявою Анегрет Крамп-Каренбауер німці зараз стежать дуже пильно. По-перше, вона генсек Християнсько-демократичного союзу. По-друге, вже цими вихідними має великі шанси очолити політсилу замість Ангели Меркель, яка відмовляється від посади за власним бажанням. А лідерство в партії – це в майбутньому і заявка на крісло канцлера. Найрейтинговіше політичне телевізійне шоу Німеччини – тема «Ескалація в Азовському морі». Серед гостей – претендентка на посаду лідера ХДС Анегрет Крамп-Каренбауер. І пряма відповідь на пряме запитання. В одному з інтерв'ю ви заявили, що, цитую, «треба заборонити російським суднам, які прямують з Азовського моря, заходити у європейські та американські порти». Це означає, що під вашим керівництвом Німеччина сильніше тиснутиме на Володимира Путіна? Уже роками ми запроваджуємо санкції, яких, я вважаю, маємо дотримуватися. Та якщо вони не зупинять президента Росії, як ми бачимо з останніх подій, постає запитання, що ми можемо зробити, щоб Азовське море було відкритим для міжнародних суден. І справді, один з варіантів, доки питання не буде вирішено, не пускати російські кораблі, які прямують з цього регіону, в європейські та американські порти. Ще один інструмент тиску – газогін «Північний потік-2». Крамп-Каренбауер вважає, цей проект треба заново оцінити через політичну призму. Ми повинні більше брати до уваги побоювання інших європейських країн, зокрема і України. Потрібно подивитися, як ми можемо вплинути на обсяги прокачку газу цим трубопроводом. Уже наприкінці тижня ці заяви можуть стати офіційною позицією лідера християнських демократів. Якщо делегати партійного з'їзду вирішать, що саме Анегрет Крамп-Каренбауер має очолити політсилу. Конкурентів у неї двоє – міністр охорони здоров'я Німеччини Єнс Шпан і колишній керівник фракції ХДС ХСС у Бундестазі Фрідріх Мерц. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Поки політики обмінюються гучними заявами, на передовій лунають гучні постріли. Наші позиції бойовики обстрілюють з мінометів, а подекуди із гранатометів. Неспокійною на околицях окупованого Донецька на позиціях побував Руслан Смещук. Побиті хати, окопи та терикони захоплені ворогом. Сюди дуже рідко приїздять кореспонденти. Ну, Мар'їнка впритул наближена до лінії фронту. І ось такі купи битого шифру тут можна побачити майже біля кожної хати. Адже по цих вулицях постійно влучають снаряди та міни бойовиків. Місцеві жителі, навіть коли ремонтують дахи після чергового обстрілу, не використовують капітальні матеріали, обходячись пластиковою плівкою, бо так дешевше. Попри те, що лінія фронту під боком, тут і досі живуть люди. Просто нема куди тікати від війни. Я ось у кухні живу. А. У кухні тут. Плохо з топливом, звісно. Топлива хіба. Раніше возили нам тут дрова, там ще кое-що. Хлопці давали дрова тепер. І їх, бачу, мало раз привозили так. Більшість сусідів Лідії Кондратівни давно виїхали. Вижить їй допомагають українські військові. Нікуди не можу їхати. Ну, електричество буває, що як стріляють другий раз, нема електричества. Ага. Не так, що там нема. Справляють хлопці. Оце наш пареньок, оце його, він по електричеству хорошо, так він швидко на нашу. Армійці кажуть, на цьому плацдармі в бойовиків зараз зимове загострення. Прилітали іменно по жилим зонам, по огородам, а нам не попадали, були перельоти, либо недольоти. Ворог застосовує всі наявні калібри. Противник применяє тяжелу артилерію на дальні пости, лупить конкретно. У нас поки що тихо, ну, ми готові до нападенню, якщо треба буде. Отпор дадим в будь-якому випадку. Нещодавно тут спробувала прорватися група противника. Наші бійці зупинили їх вогнем з великокаліберних кулеметів. Противник проривається з групою 12 чоловік в стані наркотичного, тому що вони під час втрат повністю їх залишають, вертаються, через 15-20 хвилин знову починають прориватися. Але за допомогою нашого озброєння ми їх стримуємо і не дамо переходити далі. З-під Донецька Руслан Смещук, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробій. Подробиці телеканал «Інтер». В Україні розпочалися збори резервістів та військовозобов'язаних. Навіть в областях, де не запровадили воєнний стан, військкомати перейшли на особливий режим роботи. З яким настроєм ідуть військові та що на них чекає, знають наші кореспонденти.
Працівник пошти Гліб Ніжегороду прийшов до Харківського обласного військкомату вже з рюкзаком. Аптечка, понятне діло, бушлат запасний, полотенце, зубна щітка, носки теплі, термобільйо, сигарети, салфетка влажна. Каже, спальник, рюкзак та аптечку йому ще в 14-му році подарували волонтери. З ними старший стрілок був у Донецькому аеропорту. Взяв усе це з собою і зараз. Я ще з оперативного резерву першому, тому мені, в принципі, і повістка не потрібна була. Тобто, обострення ситуації відбувало, відповідно, потрібно явитися. Це моя країна, моя земля, її потрібно захищати. Сергій Козоля свою сумку й не розбирав. Лише кілька місяців побув вдома після 5 років на службі. Повістку отримав позавчора. Зібрався за 2 години. То саме потрібно не забути. Ну, знаєте, мабуть, все-таки хороше настроєння. Тому що, щоб не случилось, завжди потрібно залишатися чоловіком і завжди потрібно здраво мислити. Сьогодні з Харкова до десантно-штурмових військ поїхало 40 резервістів. У військкоматі кажуть, охочих достатньо. Колишні атовці самі дзвонять і приходять. Десантники, десантно-штурмові, штурмові війська, танкісти, піхотинці. В основному для сухопутних військ Збройних сил України. Це всі хлопці, які мають бойовий досвід, які перебували в Збройних силах України з 2014 року, приймали участь у бойових діях. Загалом з Харківської області відправляться 400 резервістів. Якщо це ситуація стабілізується, за 2 тижні вони повернуться додому. Перша команда резервістів Закарпаття вирушила на навчання ще вчора. Сьогодні збирається друга. Давайте сюди. Їх визвали для участі у навчальних зборах оперативного резерву першої черги. Серед резервістів і Станіслав Шух брав участь у бойових діях у 2015-му. Каже, з воєнкомату подзвонили кілька днів тому. У величезний рюкзак спакував усе необхідне. Білизна запасна, карімат, всередині спальник, одяг сухий, ножики, вилки, розетки. Чого є тут? Треба показати нашим сусідам за поребриком, що є люди, які готові відстояти цю країну. Резервісти шліфуватимуть військові навички та здобуватимуть нові знання близько 20 днів. Чутки про те, що викликатимуть усіх чоловіків, військові спростовують. А тих, хто входить до складу оперативного резерву, закликають не чекати виклику, а самим з'являтися до військкоматів. Ті, хто за викликом не прийде, ми вимушені будемо ініціювати оформлення матеріалів і направлення їх до правоохоронних органів. Наразі не йде питання, що це відправляти на війну, але продемонструвати готовність стати на захист батьківщини. Загалом із Закарпаття на навчання вирушить 200 жителів області. Світлана Шекера, Мар'яна Мартин, подробиці телеканал «Інтер». Президент Петро Порошенко перевірив бойову готовність українського війська. Разом з партнерами НАТО головнокомандувач відвідав військові навчання на Чернігівщині. Армінці відпрацьовували дії у випадку можливого вторгнення з боку Російської Федерації. У навчаннях взяли участь майже всі роди військ. Залучили і авіацію. Триватимуть маневри ще 2 дні. За словами президента, вже найближчим часом українських військових передислокують на місця ймовірного удару агресора. Мова йдеться не лише про ділянки україно-російського кордону, а й захист портів, захист узбережжя Азовського і Чорного морів, забезпечення кроків по протиповітряному захисту. І те, що ми побачили сьогодні під час цих навчань, відмічається висока дисципліна, висока майстерність, високий бойовий вишкіл. Окрім військових, обговорили і питання дипломатичні. Зокрема, президент вніс до парламенту закон про припинення договору дружби та співпраці між Україною та Росією. Законопроект визначений як невідкладний. В документі зазначається, що партнерство між двома державами припиниться з 1 квітня наступного року. Наразі його розглядають в Комітеті Верховної Ради. Кінець дружби з Росією, розмінування території та звільнення українських моряків. Нардепи визначилися з робочими планами. Як працюватимуть парламентарі у передостанній пленарний тиждень цього року, розкаже Ксенія Барвіненко.
Закони до свята. На честь Міжнародного дня людей з інвалідністю в парламенті розглянуть законопроекти, спрямовані на їх захист. Ми будемо підтримувати блок законопроєктів щодо захисту прав людей з інвалідністю, передбачений на 4 грудня. Також наша фракція повністю підтримує ідею розглянути в четвер питання національної безпеки та оборони. Дуже важливо на цьому тижні проголосувати ті законопроекти, які в пакеті комплексно будуть вирішувати проблеми життєдіяльності і питання захисту прав наших інвалідів. Це мільйони людей, які, на жаль, не можуть вільно пересуватися, які, на жаль, не можуть працювати як інші громадяни. Люди в буквальному розумінні цього слова з обмеженими можливостями, і держава для того і створюється, щоб захищати найслабших. І щоб ці законопроекти ухвалити, лідери фракцій закликають парламент мобілізуватися. Я закликаю голів фракцій на завтра, коли у порядку денному стоять законопроекти, спрямовані на покращення соціального стану людей з інвалідністю, закликаю забезпечити явку депутатів своїх фракцій і груп. Я переконаний, що ці законопроекти і допомога людям з інвалідністю повинні об'єднати весь наш зал. Не оминули увагою і земельні питання. Лідер «Батьківщини» вимагала продовжити мораторій на продаж землі. За словами Юлії Тимошенко, ініційований нею законопроект був зареєстрований в Раді ще 2 роки тому. І навіть пройшов через профільний комітет. Закон 5476 – це закон нашої команди про продовження мораторію на продаж сільськогосподарських земель. Но в той же час є безліч інших законопроєктів від інших партій. Нам треба їх об'єднати. Тому хотілося б, щоб це негайно було поставлено на голосування. А крім того, це тарифи. Це неможливо допустити. Згадали нардепи і про українських моряків, які перебувають в Росії. Згадати про долю наших моряків, які є першими офіційними військовополоненими українськими. Ми вимагаємо їх негайного звільнення без всякого торгу. Над ними не може бути ніякого суда і судилища, тому що військовополонених не судять, їх віддають. Саме через порушення прав людини, за словами представника президента в парламенті, Україна припинить дію договору про дружбу з Росією. Відповідний законопроект вже зареєстрували в Раді і відзначили як невідкладний. Президентом запропоновано законопроект про припинення, не розірвання, не пролонгації, а припинення дії договору про дружбу, співробітництво між Україною і Російською Федерацією. Це логічний крок після того, як зі сторони Російської Федерації в односторонньому порядку фактично всі пункти цього договору були порушені. І територіальна цілісність українських кордонів, і поважання прав і свобод українських громадян, і невтручання в внутрішні справи України. Розпочати роботу нардепи планують з постанов, які блокують підписання бюджету на наступний рік. І вже одразу готові за них не голосувати. А вже в четвер перейдуть до питань, що стосуються національної безпеки. Зокрема, планують проголосувати законопроекти про розмінування територій та прилеглу зону. Говорили нардепи і про справи церковні. Я пропоную проговорити, щоб для служіння нової помісної православної церкви, для служіння священників міг використовуватись і собор Святої Софії в Києві як найважливіший і ключовий собор українського православ'я. І я переконаний, що власне собор Святої Софії має стати головним собором української помісної православної церкви. До порядку денного таку пропозицію спікера парламенту одразу не включили. І нардепи розійшлись обговорити це питання. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер». Намагання влади відібрати у вірян УПЦ храми – типовий тиск на церкву. Про це заявив засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Він сьогодні відвідав Свято-Успенську Почаївську лавру та вивчив ситуацію, яка склалася навколо святині, подробиці в нашому матеріалі. Свято-Успенська Почаївська лавра у ці дні живе за звичним графіком. Ми всі повинні... просто мати хоча б гарчичне зерно віри в Бога, щоб Бог дає здоров'ячка, прибіжала, подишала, почувствувала, набралася енергії, сили і віри в Бога. Паніки з приводу рішення Мін'юсту та Кабміну про передачу земель заповіднику у лаврі немає. Хоча, за словами митрополита Почаївського, монахи відчувають тиск з боку правоохоронців, не виключають і можливість обшуків та вигнання з обителі. Ми нікуди не збираємося йти. Це наш дім,
Це наша святиня. Ми українці. Ми не приїхали з другої країни. Ми православні. Ми відстоюємо чистоту нашої православної віри. Видно на черзі Почаївська лавра, я думаю. Ну, якщо не Почаївська лавра, ну, по крайній мірі, видно, що моя особистість, ну, зрозуміло, що до цього ми готуємося і готові. Про свої перестороги послушники розповіли Юрію Бойко. Сьогодні нардеп відвідав лавру та зустрівся з митрополитом Почаївським Володимиром. Що вас забралося від брата? Ну, це Успенський? Успенський, Монастирський, Келії. А це? Звіниця. А це Звіниця, Троїцький ото. Троїцький. Ото? Троїцький, так. Да. Святі ворота вхідні, ну і той будинок. Шість об'єктів. Тут, у найбільшій православній святині Волині, Юрій Бойко заявив, що боротиметься за права віруючих канонічної церкви і не допустить розколу в країні через релігію. Це намагання відібрати у віруючих храми. І це ми бачимо, що йде після цього одразу починається обшук у настоятеля Києво-Печерської лаври владики Павла. Тобто йде тиск на українську канонічну церкву. Попри всі заяви представників влади, що вони не втручаються в справи церкви, дії свідчать, що все робиться навпаки. Влада, сьогоднішній режим, намагається загнати віруючих Української канонічної церкви в іншу церкву і зробить тиск з боку представників влади. Це місце послушники називають унікальним заповір'ям. Ще у 13 столітті тут свій слід залишила Божа Матір. На місці відбитків її стопи з-під землі тече вода, яку насельники називають священною і цілющою. Чудотворною вважають і ікону Божої Матері. В лаврі вона ще з 16 століття. Святині мають бути збережені для наступних поколінь, вважає Юрій Бойко. Наші юристи зараз працюють з представниками Почаївської лаври, щоб в судах захистити право на користування віруючими всіх цих споруд, які сьогодні є під загрозою того, що їх просто сьогоднішній режим відніме від віруючих. І ми допомагаємо їм по судам, іски вже готові, іски будуть найближчим часом направлені в суду, і ми будемо боротись в судах проти свавілля сьогоднішнього режиму. Юрій Бойко запевнив, що його політична сила робитиме все, аби влада не втручалася у справи церкви, і закликав можновладців не чинити тиску на церкву. Костянтин Реднін, Леонід Оборін, подробиці, телеканал Інтер. Лікування по-сучасному у Смілі ввели в експлуатацію відділення центральної районної лікарні. Приміщення поліклініки було збудоване ще всередині 19 століття і принаймні останні піввіку не бачило капітального ремонту. І ось практично за рік заклад зовсім не впізнати. Ці білосніжні стіни Смілянської районної поліклініки ще рік тому розсипалися на очах у відвідувачів, а через дірявий дах на голови текла вода. Відсьогодні відремонтований медзаклад офіційно ввели в експлуатацію. Останнього разу Дар'я була тут до ремонту. Каже, поліклініку не впізнати, тепер тут тепло, а для пацієнтів створені всі необхідні умови. Набагато зручніше, навіть ті самі умови, які були раніше, які стали, то ну, набагато стало краще. Цієї весни поліклініці виповнилося 170 років, і за весь цей час серйозного ремонту у приміщенні не було. Завідувач розповідає, хворих доводилося приймати у жахливих умовах, навіть холодну воду подавали дуже рідко. Під час реконструкції тут розширили кабінети, повністю змінили систему опалення та водопостачання. Оновили каналізацію. Там, де були старі комори, зробили додаткові кабінети. Тут малоопераційна. Ну, зараз я вам дозволю зайти сюди трошки скрали подивитися. Тут також було все. І стеля, все було облуплене, сипало. Зараз повністю замінене опалення, повністю замінене водопостачання, каналізація. Разом з поліклінікою ремонт розпочали і в районній лікарні. Гроші на це завдяки допомозі нардепа Сергія Рудика вдалося залучити з кількох державних фондів та місцевого бюджету. Тільки цього року на реконструкцію витратили понад 15 мільйонів гривень. Ми окремо виділили поліклініку, тому що ну, зовсім інший вид послуг, що там надається. А окремо будується районна лікарня. Тут і окремі цілі корпуса, окреме утеплення,
окрема система опалення, з різних джерел вигризаються кошти. Крім відновлення, лікарня та поліклініка отримали й енергетичну незалежність. З 1 грудня медкомплекс повністю перейшов на автономне опалення, а тепер будуть впроваджувати електронну картку пацієнта завдяки комп'ютеризації. Техніку для цього вже закупили. Артем Антоненко, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. В Україні живе втричі більше людей з інвалідністю, ніж зазначає офіційна статистика. Про це заявляють у парламентському комітеті з питань соцполітики. Його члени провели виїзне засідання в Київській області. До Міжнародного дня людей з особливими потребами вони відвідали реабілітаційний центр у селі Лютіж. Станом закладу нардепи залишилися задоволені, проте зазначили, обладнання має бути сучаснішим. Пообіцяли допомогти на законодавчому рівні. Держава приховує реальну кількість людей з інвалідністю в Україні. Декларують про 5,5-6%, насправді це 15-17%. І це один з найвищих показників у світі. Ми створюємо при Комітеті соціальної політики окремий експертний орган. Я готовий бути співголовою такого експертного органу, такої експертної ради, нинішнього керівництва держави. Занадто мало приділяє уваги цим проблемам. Наше требування однозначно зареєструватися відповідний законопроект депутатами нашої групи в парламенті. З требуванням проіндексувати виплати по уходу і пособі людям з інвалідністю. Це задача номер один. Задача номер два – це, звісно, програма по доступності. Поліція Ізраїлю має намір висунути звинувачення голові уряду Бен'яміну Нетаньяху. Йому інкримінують обман суспільної довіри і отримання хабара. І це лише одна зі справ, які зараз розслідують проти нинішнього прем'єра. Подробиці у Антона Годліба. Доказів, щоб судити нинішнього прем'єр-міністра Нетаньяху, цілком достатньо, вважає поліція Ізраїлю. Йдеться про справу 4 тисячі або справу Безика. Найбільший телекомунікаційний гігант володіє порталом Валла, найпопулярнішим інтернет-ресурсом України. На думку слідчих, в обмін на серйозні податкові пільги для Безика, Валла зобов'язалась позитивно висвітлювати роботу прем'єра. Мовою юристів це називається обман суспільної довіри. Ізраїльський уряд, який залишився при владі після відставки міністра оборони Лібермана, подолавши значну політичну кризу, ризикує розвалитися через кримінальну справу. Якщо прем'єра будуть судити, то за законом він буде зобов'язаний подати у відставку, а це означає розвал коаліції. І це тільки одна кримінальна справа, а всього їх чотири. Там і отримання хабарів, і тиск на пресу, і багато іншого. Розслідування тривають роками, але поки жодних судових процесів не було. Сам голова уряду справно відкидає всі звинувачення, називаючи їх підступами політичних конкурентів. Рекомендації поліції були злиті в пресу ще до початку слідства. Вони не мають жодного юридичного статусу. Лише останнім часом уповноважені інстанції категорично відкинули рекомендації поліції щодо низки громадських діячів. Я впевнений, що і в цьому випадку після перевірки матеріалів висновки будуть такі ж. Нічого не було, тому що нічого немає. Опозиція закликає прем'єра піти у відставку. На думку її лідерів, людина, ім'я якої фігурує аж у чотирьох кримінальних справах, просто не може обіймати таку посаду. У нас купа проблем в економіці, в безпеці, навколо кільця ворогів. Люди чекають від нас рішучих дій, а ми продовжуємо дізнаватися нові подробиці кримінальних справ і правопорушень. У такій ситуації політична система не може функціонувати як слід. Рішення з приводу інших кримінальних справ, як повідомляють джерела у прокуратурі, повинно бути прийнято не пізніше квітня наступного року. Як показує практика, такі справи у судах можуть тягнутися роками. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Відставку уряду вимагають протестувальники у Франції. Інакше обіцяють продовжувати акції непокори, які вже і так завдали чималих збитків у Парижі. Чи запровадять у Франції надзвичайний стан, як оговтується столиця після руйнувань? У матеріалі Світлани Чорнецької.
Новий день, новий протест. У слід за жовтими жилетами вийшли білі халати. Водії машин швидкої допомоги заблокували рух у центрі Парижа та підпалили шини. Вони невдоволені реформою фінансування медзакладів. Через неї багато приватних швидких можуть залишитися без роботи. Ми сподіваємося, що уряд почує наші претензії та призупинить реформу, щоб ми могли обговорити її і разом знайти вихід, який задовольнить усіх. Реформи президента Макрона не до вподоби багатьом французам. Вже три тижні поспіль під час вікенду протестують жовті жилети. Вони не хочуть підвищення цін на пальне і взагалі вважають, що життя в Україні стало занадто дорогим. Розтрощені та розграбовані бутики, спалені автівки та пошкоджена знаменита тріумфальна арка. А написів на стінах історичних будівель і не порахувати. Париж іще оговтується від найгірших заворушень за півстоліття. Я не чекала такого. Завжди думала, що тут живуть набагато цивілізованіші люди, що вони не здатні на подібні руйнування. Дуже дивно спостерігати таку поведінку. За вихідні затримали понад 400 протестувальників. Це рекорд останнього десятиліття. Під час сутичок загинули три людини. Близько сотні зазнали поранень, серед них і поліцейські. Втім, навіть попри агресивні дії протестувальників, їх підтримує дві третини жителів Франції. Звичайно, дуже важко бачити такі наслідки протестів, але, на жаль, наразі це єдиний спосіб спілкування з владою. Президент Макрон теж відповідальний за те, що сталося. Він єдиний, хто може змінити ситуацію. В уряді вирішили не запроваджувати надзвичайний стан, але й способу вирішення проблеми не мають. Для Еммануеля Макрона протест жовтих жилетів став найбільшим випробуванням за півтора року президентства. Втім, він непохитний, скасовувати збільшення податку на пальне не збирається, адже новий збір сприятиме зниженню викидів в атмосферу. Тож протистояння активістів та влади триватиме. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». В Америці сьогодні починається жалоба за президентом Джорджем Бушем-старшим. Його тіло привезуть для прощання в Капітолій. Це найвища честь, якої тільки може удостоїтися політик. Дмитро Новченко знає, як все відбуватиметься. Сюди, до ротонди Капітолію, сьогодні привезуть труну з тілом 41-го президента Америки. На прощання відвели три доби, і за цей час віддати данину пам'яті планують тисячі людей, зокрема й перші особи держави. Мішель Обама перервала свій тур країною, під час якого вона представляє свої мемуари, і зараз повертається до Вашингтона, щоб вже сьогодні бути тут. Очікують Біла Клінтона, з яким Буш-старший так близько дружив, і президента Трампа. Джон Маккейн, з яким країна настільки ж урочисто прощалася нещодавно, бачити главу держави на своїх похоронах не захотів. Його тоді заміняв віце-президент. Але цього разу на прощальній церемонії Трамп більше не персона нон-грата. А отже, має бути присутнім особисто. Вже у середу після триденної жалоби тіло президента з Капітолію перевезуть до Вашингтонського національного собору, куди запросили рідних та близьких. Ну а далі, за традицією, яка залишилася ще з часів Авраама Лінкольна, спеціальний потяг провезе його трону через весь його рідний штат. У випадку Буша це Техас. Для того, щоб люди могли попрощатися із президентом, просто вийшовши зі своїх будинків до залізничної колії. Провідні газети країни вийшли сьогодні з портретом Буша-старшого на обкладинці. Зі статей розумієш, після смерті країна багато чого йому пробачила. А ще в пресі порівнюють 41-го президента з нинішнім. Мовляв, республіканець Буш теж керував країною в умовах, коли демократи, як і зараз буде, контролювали пів Конгресу, але шукав точки дотику, а не ворогів. В газетах сьогодні історія ще одного члена президентської родини – золотистого лабрадора, якого Джордж Буш назвав Саллі Буш, давши улюбленцеві своє прізвище. Цього собаку знала вся Америка. У нього навіть свій акаунт в Інстаграмі був. Ось фотографія, яка багатьох сьогодні зворушила аж до щему. Пес сумує за померлим господарем, ні на хвилину не відходячи від його труни. Саллі – пес з особливими вміннями, вимуштрований, щоб допомагати тяжкохворим. І президент настільки його любив, постійно розміщував фотографії щасливих моментів, які вони проводили разом. Пес всюди супроводжував інвалідний візок Буша, сидів у його машині, зустрічав гостей. І сім'я наполягла, щоб Саллі супроводжував президента і в його останній поїздці до Вашингтона та був з ним всі три жалобні дні. А потім його віддадуть до військового шпиталю, щоб допомагати у реабілітації офіцерам, які постраждали в Іраку та Афганістані. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».
32 обвинувачених у справі Євромайдану можуть не понести покарання. Про це повідомили у Генеральній прокуратурі. Там пояснюють, злочини середньої та легкої тяжкості мають термін давності – 5 років. Саме стільки пройшло з часу Революції Гідності. Проте під слідством досі залишаються інші 114 фігурантів, яких підозрюють у тяжких злочинах. Суд відхилив клопотання екснардепа Миколи Мартиненка про відведення прокурора у справі. Нагадаю, спеціалізована антикорупційна прокуратура звинувачує Мартиненка у розтраті держкоштів. У 2015 році він відмовився від депутатського мандату, аби недоторканність не заважала розслідуванню. Адвокат екснардепа впевнений, прокуратура затягує справу та навмисно не долучає стенограми розмов, які б виправдали Мартиненка. Крім того, прокурори САП порушуючи закон, надають як доказ копії документів, а не їхні оригінали. Я вимагаю, дайте мені документ або належно засвідчену копію. Я адвокат, я маю право захищатися від несправедливого обвинувачення. Ви надали мені ксерокопії, я не можу від них захиститися. І щоб зрозуміти, що таке ксерокопія, вона дозволяє проводити будь-які операції з цим документом, творити будь-які чудеса, тому що що це таке? Це зображення, це не документ. Плани уряду на наступний рік сьогодні окреслив прем'єр Володимир Гройсман. Серед головних – поліпшення бізнес-клімату, приватизація, розвиток інфраструктури та реформа енергетичного сектору. Під час виступу на форумі «Партнерство заради розвитку» прем'єр підкреслив, Україна має шукати інші шляхи поповнення бюджету, окрім міжнародних запозичень. Також Гройсман зазначив, що у 2019 році уряд продовжить запровадження ключових реформ. Ми за час після Революції Гідності отримали значний прогрес в багатьох сферах. І треба відзначити, що на наших міжнародних конференціях, а всі наші міжнародні партнери відзначають, що по багатьом сферам відбувається прогрес. Хоча треба відзначити, що саме головне, що ми маємо отримати від цих змін і реформ, це зміна на краще якості життя українських громадян. Болгарська авіакомпанія призупинила польоти в Одесу. Таке рішення зумовлено воєнним станом в області. Рейси між Одесою та Софією скасовані до 16 грудня. Перевізник також повідомив, що відновлення сполучення залежатиме від ситуації в Україні. Навіщо американська поліція розшукує двох закоханих? Скільки коштує світловий меч «Зоряних воїн»? Про це та інше далі в нашому огляді. Дві сотні Санта-Клаусів одночасно з'їхали з гори в американському штаті Мен. Таку передріздвяну розвагу влаштовують уже 19 років поспіль. Щоразу лижники та сноубордисти збираються на найбільшому в штаті гірському курорті, аби у костюмах Дідів Морозів проїхатися місцевими схилами. Проте це не тільки веселощі. Учасники збирають гроші на подарунки до свята та допомогу нужденним. Цього разу на доброчинність передадуть 4 тисячі доларів. Благодійністю займалися і у столиці однієї з найбідніших країн світу. У Каракасі Санта-Клаус пройшовся головними вулицями і привітав малечу з прийдешніми Різдвом та Новим роком. Аби створити справжню казкову атмосферу, Санта дарував дітям іграшки, одяг та солодке. Акцію «Санта на вулиці» проводять з 2006 року. Поліція Нью-Йорка розшукує молоде подружжя, аби повернути весільну обручку. Молодий чоловік вирішив зробити пропозицію своїй дівчині на площі Таймс-сквер, але випадково випустив каблучку в каналізаційний люк. Це на камерах спостереження побачили правоохоронці і вирішили допомогти парі, діставши перстень. Тепер вони намагаються знайти закоханих, щоб повернути їм втрачене. Світловий меч Люка Скайуокера продадуть на аукціоні щонайменше за 200 тисяч доларів. Культовий предмет, який світ побачив у першій частині саги «Зоряні війни», виставили на торги ще минулого тижня. І початкова ціна становила 70 тисяч. Окрім меча, з молотка підуть знамениті шоломи пілотів та деякі костюми головних героїв. Подібний аукціон влаштовують не вперше. Минулого року за рекордні 2,5 мільйонів доларів продали знаменитого дроїда R2-D2. Введення мораторію на перевірки бізнесу, скасування всіх податків на електромобілі – стимули для вітчизняного газовидобутку. Це лише декілька сотень законопроєктів, що запропонувала радикальна партія. Більшість з них стратегічно важливі, воно стосується економіки, соціальної сфери та безпеки. Про це заявив лідер
партії Олег Ляшко на публічній конференції. За його словами, звітувати про діяльність поліцили він вважає однією з головних завдач. Для нас ключове – це людям звітувати про свою роботу, щоб українці бачили і робили свої оцінки, щоб не дурили народ. Найгірше, коли людей дурять. Ідуть за 3 місяці, обіцяють золоті гори, після виборів потім ніхто нічого не розказує. Я не дам дурити українців. Я сам звітую і вимагаю того ж від іншого. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.